На цій машині проявляють пластини вже готовим текстом майбутніх шпальтгазет, замальовують зайві вкраплення та передають на друк. Сьогодні ним завідує Сергій Малиш, спеціаліст з династії поліграфістів. В обласній друкарні чоловік працює 12 років. Так пластини встановлює в друкарську машину, в якій вже заправлені фарба та папір. За 2 хвилини починається друк. Головне – дотримуватись стандартів, зокрема щодо яскравості та якості зображення, каже Сергій Малиш, навіть якщо під час друку трапляється поломка. Це були вибори, так, це ми друкували. Дуже важке замовлення було, дуже великий тираж. Майже 8 годин ми його тільки повинні були друкувати, але ми зламалися, і це майже добу ми ремонтувалися, і ще 8 годин. Майже 2 доби не спали. Але ми не можемо так. Якщо є замовлення, ми треба його зробити. Зараз віддрукували районну газету «Березань». Загалом тут виходить більше 300 видів газетної продукції, адресати якої за теренами Миколаївщини. Є обладнання, яке потрібно змінювати. Звичайно, ми крокуємо вперед, і цифрові технології беруть своє. Ми готуємося до цього. Десь нам чогось не вистачає, десь грошей, десь інвесторів, десь сили, часу, але все буде, я впевнена в цьому. І знову ж таки, завдяки золотим рукам моїх людей, у нас працює в робочому стані навіть сторічні станки. Ось так виглядає високий друк. Зараз ця технологія унікальна, та вона залишилась в минулому, каже друкарка Валентина Прокопенко. Машину підтримують в робочому стані. Для підготовки текстових форм кожна літера слова, відступи, розділові знаки збираються окремо. Ось строчка, бачите? Тут буковки, буковки, одна возле другої, в строчечку ложиться. От я їх ложу потім на гранку і збираю. Отакий от наборчик, як от этот. Оцей набор півтора дня, десь приблизно 12 часов. На такий набор треба. Жінка говорить, під час збірки час триває непомітно. 20 з її 40 років на підприємстві вона провела саме за цією роботою. Загалом в поліграфії працює 38 людей. У 2022 році в друкарні святкуватимуть 100-річний ювілей. Все пережили, а пережили чому? Тому що люди. Наша друкарня стабільна, тому що у нас стабільний колектив. Тут працюють цілими династіями поліграфістів, професійних поліграфістів. І я вам хочу сказати, як керівник друкарні, що якби не вони, то, мабуть, друкарні вже б не було. І навіть оцей карантин, він дуже важкий і дуже важко працювати в цих умовах, але завдяки людям ми знайшли виходи для того, щоб не зупиняти виробництво і не ставити на лопатки наше підприємство. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.